Тернополі 31-річна переселенка з Миколаєва Вероніка Заярська організовує тренування для жінок. Заняття проводить на вулиці. Я дуже хочу допомагати людям у цей складний час, тому що війна – це емоційно нестабільний стан в нашому житті. І через тренування ми можемо його трошки поліпшити. Жінка займається спортом понад 6 років. Тренувати людей почала торік, розповідає Вероніка. У Миколаєві за день мала приблизно 50 клієнтів, але коли розпочалася повномасштабна війна, змушена була покинути роботу. Зараз щотижня гроші, які отримує з тренувань, Вероніка передає на благодійність. Я вирішила всі кошти, котрі я буду отримувати з благодійних тренувань по стретчингу, віддавати громадській організації звільнення з полону, щоб вони мали змогу купувати хлопцям все необхідне, те, що потрібно саме зараз. Вихідне положення, нога вже в навантажі. Ми підіймаємо її вище і опускаємо. Тренує жінка як тернополянок, так і переселенок. Заняття проводить українською мовою. І остання увага, п'яточка догори. Все життя я розмовляла російською мовою, для мене це мова, якою я думаю, живу і так і інше. Але після початку війни мені захотілося відмовитися від мови агресора, тому я зараз приїхала до Тернополя навчати українську мову. У Тернополі жінка почала займатися танцями на пілоні. Також тут Вероніка вперше спробувала катання на сапах. До Тернополя жінка переїхала у квітні, а її чоловік захищає Україну у складі Збройних сил. Батьки переселенки залишилися у Миколаєві. Каже, завдяки новинам в інтернеті та спілкуванню з батьками дізнається про ситуацію у рідному місті. Сьогодні, наприклад, зранку о 4-й чи може о 5-й були знов великі обстріли у центрі міста. Їх було чи 5, чи 6, чи 10, я навіть не знаю. Руйнують цивільні дома, руйнують школи, руйнують лікарні, руйнують все. Я хочу дуже, щоб всі люди повернулися додому, щоб всі сім'ї знову були разом. Я дуже хочу, щоб наша сильна та незалежна держава знову розквіла і була щасливою та сильною. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.